На Донбасі зникають села. За роки війни десятки населених пунктів уздовж лінії розмежування стали безлюдними. Там немає роботи, аптек, магазинів і транспорту. Безвихідь змушує людей покидати домівки. А як виживають ті, хто лишився? Про це розкажуть наші журналісти. Таких будинків примар у Пільному щороку більшає. Через обстріли і безробіття звідси виїхали третина населення. Покинути житло мародери розбирають по цеглинах. Строїть було дуже довго, а розбирають моментально. Тамара з чоловіком переїхали сюди 16 років тому. Після шумного Донецька життя в тихому селі здавалося казкою. Усе змінилося з початком війни на Донбасі. Були і обстріли в прошлом году, окна там жильців повибивало. Коли стріляють з важкої зброї, земля тремтить так сильно, що навіть цегляні стіни не витримують. Весною от зробимо ремонт, все підмажемо, все те саме, а на осінь опять от це. Часто доводиться ремонтувати і господарські споруди. У цьому хліві живуть улюбленці Тамари. Пішли, мої дівчатки, пішли. П'ятеро тварин в такий скрутний час стали для подружжя годувальницями. І творог, і молоко, і все. Вони все мені допомагають виживати в цьому світі. Зараз у Пільному залишилися в основному пенсіонери. Діти та онуки Тамари, як і вся молодь, виїхали. Звикати до самотності було доволі складно. Не упасть духом. От це, мені кажеться, саме трудне. Просто треба самим себе підтримувати. Тепер всі сили витрачає на догляд за чоловіком. У нього цукровий діабет. Мені сказали, що таблетки дорогої будеш до кінця своїх днів приймати від цукру. Анатолій прикутий до інвалідного візка. Через ускладнення йому ампутували ліву ногу. Ощущення, да, є таке, що як руді нога отана. У мене або заболіло, або пальці зачесались, або коліна, а його ж нет нічого. Без дружини Анатолію не обійтися. Люблю я її, звісно, а як же її не любити? Вона для мене все. Вони часто разом переглядають весільні фотографії. Це допомагає відволіктися від сьогоднішніх проблем і дає сили жити далі. Ми друг друга поздравляли, пам'ятаєш? У нас в цьому році 49 років сповнилось, поженилися. Анатолій і Тамара вирішили, що спільного не поїдуть. Тим, хто залишився в селі, допомагає штаб Ріната Ахметова. У наборах виживання – крупи, олія, консерви, борошно. Такі продукти отримують і подружжя Трусових. Дякую Рінату Ахметову за його допомогу, що він допомагає людям вижити в цій ситуації. Молодець Рінат Леонідович. Він чоловік чутливий, горе к чужому як-то відноситься правильно. Наталія Луба, Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв. Деталі.